Після руйнування вулиць Нью-Йорку актор прийнявся за їх очищення. Гордість і слава Україні. Вибачте. Гордість і слава – це поліцейська драма Гевіна О'Коннора. Нортон давно мав бажання попрацювати з цим режисером, який є експертом у спортивних драмах. Саме він зняв «Воїна», «Диво» і «Поза грою». Також актора спокусило нове амплуа копа. 4 місяці він провів у департаменті поліції, аби дізнатись все про її роботу. Ще 2 місяці зайняли репетиції до зйомок. І схоже, він навіть нічогенько так підтягнув іспанську, враховуючи його ідеальний акцент у цій сцені. Cuatro policías muertos, ¿tú sabes? Sí, yo sé. Creo que tu hijo, ¿sabes lo que pasa? No, mi hijo no vio nada. No te preocupes, no te preocupes. Та й попри те, що це знову жанрове кіно, Нортон занадто любить Нью-Йорк і турбується питанням його корумпованості. Через копів тут показані і проблеми системи загалом. Також це фільм про ціну правди і те, що іноді її найважче сказати у колі найближчих людей. Тим більше, коли це сім'я полісменів з традиціями, ставки особливо високі. Здавалося б, нащо знімати черговий фільм про корупцію в поліції, коли є Серпіко чи тренувальний день? Та, на жаль, проблеми у цій сфері з часом розвиваються, схеми ускладнюються, тому і потребують сучасного зрізу. До того ж, зараз у Нью-Йорку ставати копом справді стає сімейною традицією. Навіть якщо у цьому фільмі кожен герой зі своїм внутрішнім конфліктом і не дасть вам відповідей на всі питання, то принаймні окреслить нагальні проблеми. А хімія між такими акторами, як Нортон, Колін Фаррелл та Джон Войт, точно зробить цей процес діставання скелетів і шаф більш цікавим. Ще у 2008-му Нортон отримав відраду у вигляді начітки доку про серферів «Busting Down the Door», що для нього було скоріше відпочинком, ніж роботою. Ще він виступає свідком на слуханнях перед Комітетом з питань енергетичної незалежності Палати представників США та Комітету з питань глобального потепління, щоб обговорити ініціативу «Будуючи екологічно, рятуємо екологію». Фух, що я тільки що сказав. Із цього ж року він є очільником компанії Bashwood Corporation, яка надає послуги з видалення стічних вод. В наступному ж році актор зробив черговий розворот на 180 градусів. Всі 3 проекти з його участю були суто комедійними. Для початку він засвітився в ролі патрульного в комедії «Винайдення брехні» по-британськи «Розумній і дотепній». Її написав, поставив і зіграв головну роль англієць Рікі Джервейс. Його партнера грає ще один бог стендапу Луї Сі Кей, якого, правда, спочатку треба ще впізнати без бороди. Дія відбувається в світі, де всі його персонажі, крім головного героя, не здатні брехати. Такий сеттінг породжує широке поле для жартів. Наступний проект «Листя трави» – це незалежний фестивальний фільм. Назва копіює класичну збірку поезії Уолта Вітмена, та мова тут йдеться про ту саму траву, до якої у Нортона, попри всю його правильність, до речі, доволі позитивне ставлення. Have you ever tried drugs? I'm not a big fan of like of a lot of the synthetic things, but there's, you know, things that sort of grow naturally in nature sometimes. Фільм написав і зняв Тім Блейк Нельсон, і після спільної роботи з Едвардом Мугалці у нього не залишилось сумнівів стосовно кандидата на головну роль. А точніше, головних ролей, тому що Нортон грає одразу 2 братів-близнюків. Сценарій був написаний спеціально під Едварда, і йому так сподобалась ідея, що він став продюсером фільму і пішов на суттєве зниження гонорару. Це дозволило йому задіяти доньку Дені Девіто, Люсі, як жест подяки за роботу «Вбити Смучі». Головну героїню тут грає Кері Рассел, і, як на мене, вони з Едвардом дуже чудово пасують одне одному. Попри свою пристрасть до розщеплення образу, 2 різних людей Нортон ще не грав. Для актора це не тільки унікальний привілей, а й додаткову відповідальність, вже не кажучи про об'єм роботи. І тільки справжні професіонали та професіоналки здатні з цим органічно впоратись. Вперше в своїй кар'єрі актор на екрані був настільки схожий і одночасно далекий від того, ким він є в реальному житті. Бо якщо в першого з братів, Біла Кінсейда, інтелігентного вчителя з історії, особливо перевтілюватися не треба було, то над його близнюком, травопальною ходячою проблемою Брейді, треба було попрацювати. Зокрема, втілити реднеківський південний акцент. Exactly, and that right there is what I don't understand about y'all. Y'all hardly ever write about a topic. I mean, you write about what some other fella wrote about the topic.
Фільм сподобається прихильникам творчості прекрасних братів Коен, у яких Тім Блейк Нельсон, без сумніву, багато чого понабирався, знімаючись у їхніх «Одежте брат» та баладі Бастера Скрагса. А потім було камео в «Американській сімейці», може, найкращому сіткомі десятих. Едвард грає уявного басиста Ізі Лефонтейна, але реальної нью-вейв групи Спандау Балей. Він виконує головний хіт True на одному басу, і це дуже смішно. Запросив його Тай Барел, виконавець головної ролі Філа Данфі. Вони познайомились, граючи в одній п'єсі, потім закріпляли товаришування у «Це трапилось в долині» та «Халці». Так що «Зелений монстр» залишив далеко не тільки негативні спогади. Шукайте Нортона у 8-му епізоді першого сезону, та дуже раджу подивитись весь серіал. Там всього 11 сезонів і 250 серій. Також в цей рік було засновано Uber. Ні, тут не буде рандомних фактів. Просто Нортон був одним з ранніх інвесторів за стосунку і першим після родичів самих засновників викликав Uber у Лос-Анджелесі. Тому можна припустити, що його підприємницький хист не поступається акторському. І саме в 2009 році «Динамо Київ» дійшло до півфіналу Кубку УЄФА, де поступилося майбутньому чемпіону Донецькому «Шахтарю». Робити фільм під назвою «Стоун», де герой носить косички, одразу після травички, могло б напустити додаткового диму на репутацію актора. Але якщо серйозно, то він просто повернувся до драматичного кіно. Нортон не приховує, що головною причиною долучення до проекту є режисер Джон Кьоран. З ним вони робили розмальовану вуаль і обговорювали ідею цього фільму протягом цілого року. На початках актор не був в захваті від сценарію та звичним чином переписував його. Інша причина участі – можливість знову попрацювати з Бобом Де Ніро, цього разу в більш серйозному кіно. І витівка вдалась. Їх персонажі видають відмінний перформанс, в якому один з них досягає гармонії в моральному світогляді, в той час, як у іншого, він руйнується. Таким чином, вони протягом історії міняються ролями. І герой у в'язниці відчуває себе більш вільно, ніж той, хто на свободі. Не вважайте це за спойлер, бо в таких психологічних фільмах значення мають не твісти, а сам процес. Задля поглибленого розуміння персонажа, актор спілкувався із в'язнями в Детройті та Мічигані, де й знімали фільм. Саме одного з бранців Едвард і підгледів ті модні косички, які, до речі, зайвий раз краще було і не розплітати, бо і їм був потрібен час зав'язатись і натягнутому обличчю потім повернутись до норми. Також актор вкотре продемонстрував чудову роботу з голосом і акцентом. Spiritual truth that it comes to you as a sound that goes through you, changes your vibration, gets you back into harmony. Але цього разу підготовка до ролі йшла не так вже й гладенько, як зазвичай. Можливо, над ним знов тяжіла фігура Де Ніро, але навіть за тиждень до початку зйомок у Нортона в голові не було ще готового персонажа. Саме тоді, ледь не у вічі, він і почав інтенсивно брати інтерв'ю у справжніх ув'язнених, доки не зустрів того самого прототипа з косичками. І це важливо знати, що навіть у таких талановитих профі, як Едвард, ніколи нічого не складається за помахом чарівної палички. Щоразу це робота з чистого листа. Ну, бо ви просто можете завжди грати одну і ту саму роль. Нортон ділиться, що процес зйомок був схожий на підготовку до театральної постановки. Зокрема, через велику кількість репетицій, що непритаманно великому кіно. Ну, ібо цей камерний фільм закцентований саме на акторській грі, глибині персонажів та взаємодії між ними. Кожен з них суперечливий, тут нема чистого протагоніста, чорного та білого, зате у всіх є свої архетипічні проблеми. Екзистенційна інтонація нагадує фільми Інгмара Бергмана, та, треба визнати, все ж таки не дотягує до них. Можливо, заява Кевіна Файгі вдарила по запиту на акторську особистість Нортона та дало змогу потрапити під промінь світла його альтер-его, який відповідає за екологію та благодійність. Тому я назвав наступний розділ «Екологія та благодійність». Він може здатись не таким ультрафановим, але якщо ви дійшли до цього моменту, то я в вас вірю. Одразу треба сказати, що є досить мало акторів та акторок, чия кількість підтриманих благодійних проєктів та фондів більше, ніж в Едварда.
Немає сенсу вас грузити усіма, та це і не той критерій, яким треба мірятись. Тим паче актор сам не є прибічником того, щоб це афішувати. Тому я згадаю тільки ті, які викликали в мене особливий інтерес. Актор сприяв започаткуванню миротворчому фонду Середнього Сходу в своїй альма-матер – Єльському університеті. У 2003 році він став членом правління проєкту «Хайлайн» в Нью-Йорку. Його ціль була облаштувати територію закинутих залізничних шляхів на Мангеттені довжиною понад 2 кілометри і перетворити її на парк. Для цього було оголошено збір на 50 мільйонів доларів. У підсумку було зібрано 150. У 2006-му почалось будівництво, перша секція відкрита у 2009-му. Таким чином парк поступово розростався, і цей процес триває до сих пір. Ставши зіркою, Нортон купив будинок в Алеї на сонячній енергії та перейшов на гібридний автомобіль. Ще одну сімейну справу він продовжив з Enterprise Community Partners – гібридним, себто і комерційним, і некомерційним забудовником доступного житла, яку заснували його дід та бабця. З 98-го року компанія інвестувала більше 10 мільярдів доларів. Вона створює будинки для американців з низькими доходами. У 2008-му Нортон ініціював план по створенню доступного зеленого житла. Він допомагав Африканському фонду дикої природи та його компанії «Скажи ні», направлену на боротьбу з браконьєрством стосовно слонів і носорогів. Також він є президентом американського відділу Фонду охорони дикої природи «Масаї». Ця організація зберігає екосистеми та біорізноманіття Східної Африки, безпосередньо допомагаючи місцевим громадам Масаї. Для збору коштів Нортон виставив команду з 30 бігунів на Нью-Йоркський марафон, який пройшов 1 листопада 2009 року. Зокрема, в команду входили одноплемінники Масаї і його подруга, відома музикантка Аланіс Моррісет. Сам Нортон також пробіг дистанцію, фінішувавши в свої 40 років за 3 години 48 хвилин. У підсумку він зібрав 1,2 мільйони доларів для збереження племені Масаї. Після такого успішного збору у травні 10-го він з дружиною та ще одним подружжям заснував власну онлайн-платформу для благодійності – CrowdRise, яка використовує структуру соціальних мереж для збору коштів. Цей проект став настільки успішним, що у 2017-му його купить гігант GoFundMe. В липні того ж року тодішній генсек ООН призначив Нортона послом доброї волі та представником Конвенції про біологічне різноманіття. На церемонії свого призначення Едвард сказав, що ця проблема виходить за рамки національних кордонів, і люди втратили пильність стосовно захисту навколишнього середовища. В рамках роботи на цій посаді він організував поїздки в Африку та брав участь у різних програмах ООН. Іноді це не так важко, як звучить. Можна просто пограти в футбол, як на Soccer 8 2012, і допомогти зібрати 5 мільйонів фунтів стерлінгів для ЮНІСЕФ. В грудні 2010-го він брав участь у дискусії в Гарварді на тему соціального підприємництва та середовища для будівництва. А в наступному році виступив на симпозіумі з доповіддю про важливість управління відходами. Окрім іншого, він надав разючі дані про негативний вплив поганого управління відходами на здоров'я людини. До прикладу, на планеті більше людей мають доступ до телефону, ніж до туалету. Також 1,7 мільйонів людей щорічно помирає від діареї. 90% цих смертей припадає на дітей у віці до 5 років. Думаю, велика заслуга цієї статистики у Росії, де у 30 мільйонів людей досі роль туалету виконує дерев'яна діра на вулиці. Покращення санітарних умов скоротило би смертність дітей на третину. Також у 2011 році він начитав документалку «Apple Pushers», надихаючи історії емігрантів, які продають овочі та фрукти на вулицях Нью-Йорка. І нехай цей рік завершився без здобутків у царині кіно та не у коханні. Актор таки обручився з Шоною Робертсон, а в наступному році вони одружились. Ще через рік у них народився син Атлас. Не знаю, чи на честь Хмарного Атласу чи Атлас Вікенду. Цікаво, що з майбутньою дружиною він познайомився не на зйомках, враховуючи його активний інтерес до партнерок, а сталося це у Лондоні і познайомив їх Вуді Гаррельсон. Шона спеціалізувалась на продюсуванні якісних комедій, серед яких такі хіти як «Суперперці», «40-річний незайманий», «Ананасовий експрес», «Телеведучий» та інші.
Тобто почуття гумору їй не бракує, що, може, і повпливало на деякі подальші комедійні перформанси Нортона. 2012-й почався із, здавалось би, необов'язковою 10-секундної появи в «Диктаторі» Саші Барона Коена. Далеко не кожна зірка погодилась би на таку ніякову сцену, та й провокативний фільм загалом. Але Нортон не стидається самоіронії, і це вже каже про те, що він здатен не просто подивитись на себе зі сторони, а й посміятись себе. І це камео лише черговий тому доказ, як і свідчення про гарне почуття гумору загалом, бо також можна згадати його ігри з Джиммі Феллоном, бійку пародію на бійцівський клуб з Джеймсоном Кордоном, бійку пародію на Галка у Джиммі Кіммела, його скетчі на Saturday Night Live, пародію на Овена Вілсона, чи навіть нещодавно прожарку Брюса Вілліса. І окрема вподобайка за гей-перформанс у кліпі Lonely Island. Та не жартами єдиними, бо цей рік також став початком серйозного товаришування і партнерства. Вес Андерсон запрошує Нортона у свій проект «Королівство повного місяця». Через спільний перфекціонізм чи що ще, але їх знайомство відтоді перетворилось у насправді непорушний союз. Едвард завжди був прихильником Веса і навіть писав йому фанатські листи. Його бажання повертатись до роботи з цим режисером є показником того, що актор все-таки здатен прикручувати своє его і безапеляційно віддаватись в інші руки. Бо в своїх фільмах Андерсон продумує симетрію кадру до останнього пікселя, а кожну репліку – до інтонації всіх складів. Нортон називає акторів Веса «ляльками з м'яса». Режисер сам з абсолютною точністю промовляє текст, тому його просто треба повторити в кадрі. Кажуть, він вітає імпровізацію, та не певен, що вона потрапляє у розрахований до секунди фінальний монтаж. Прем'єра відбулася в Каннах, і це символічно, враховуючи, наскільки європейським виглядає це кіно. Бо саме з місяця починається андерсонське дослідження Європи, як і реальної, так і вигаданої, яке триває до сих пір. Думаю, причина цього почасти в романі Копполі, який народився у Франції і часто акцентував свою творчість саме на Європі. Син великого Френсіса Форда Копполи, починаючи з поїзда на Дарджелінг, приєднується майже до кожного проєкта Веса в якості співсценариста чи продюсера. Тут він допомагав із сценарієм та доволі успішно, бо за нього фільм отримав номінацію на Оскар. Також з цієї кінострічки стався великий вибух сузір'я акторів першої величини, яке лунає і досі. Всі хочуть побувати у настільки віртуозно створеному світі. Це чисте мистецтво, і справжній дотик до нього не зрівняється із холодним банкоматом. Нортон зізнається, що отримав за свою роботу всього $4,200. Але не дивлячись на постійне розширення касту, потрапити сюди непросто, враховуючи схильність режисера до постійного задіяння своїх улюбленців. Один Білл Мюррей знявся аж у 9 фільмах Веса. Джейсон Шварцмен, Овен Вілсон у 8. Едріан Броуді, Боб Балабан та інші, а відтепер і Едвард Нортон. Кликав би його Андерсон постійно до себе, якби той був егоцентричним нарцисом, з яким неможливо працювати. Чи, можливо, всі вони просто там такі токсики, тому й збираються постійно, аби насміхатись коментаторів соціальних мереж, які докопались до істини. Ну добре, поки прикручу снобізм, насправді актор згадує той перший досвід з особливим теплом. Під кінець зйомок часто хочеться назвати всю знімальну групу сім'єю, але тоді все дійсно виглядало затишно, по-домашньому, і їхати звідти взагалі не хотілося. Нортон каже, що всі актори жили в одному домі, та й загалом крю було невелике, що скоріш нагадувало сімейний кемпінг. Ця атмосфера так надихала, що актор зробив серію з 11 відео, які зняв на iPhone. Їх можна знайти в додаткових матеріалах на DVD. І знову ми бачимо різку зміну вектору. Актор долучається до шпигунського екшн-трилера «Спадок Борна». Це єдиний фільм франшизи без Мета Деймона і поставлений Тоні Гілроєм, автором сценарію оригінальної трилогії. Головну роль грає Джеремі Реннер, а Нортон виступає його антагоністом. Можливо, це була така спроба помститись Марвел, залучитись до іншої крупної франшизи і поборотись з одним із месників? Актор казав, що любить фільми і про Бонда, і про Ітана Ханта, але саме борнівська серія підкупає своєю реалістичністю.
Тому, враховуючи інтерес актора до політики, йому було цікаво долучитись до проєкту, який показує, що відбувається за кулісами роботи спецслужб. І нехай ця частина вийшла не такою розважальною, але глибше занурилась у процеси контролю великими установами над людьми. Про це, в принципі, більшість проєктів Тоні Гілроя, якому своїм ентузіазмом вдалося заразити і Нортона. Бо ми пам'ятаємо, що в жанрове кіно його просто так не загнати. І в якійсь мірі цей фільм про те саме, що і «Царство небесне», але пам'ятаємо, що режисерська версія. Про владу і політику зсередини. Також в цьому році студія Едварда та його товариша Стюарта Блумберга Class 5 Films випустила фільм «Дякую, що поділився». Едвард виступив виконавчим продюсером, а Стюарт написав і поставив стрічку. Це романтична комедія, але хлопці дозволили собі зробити її з рейтингом R. Ще й нагнати в неї купу зірок, чого вартує лише найбільша на сьогодні роль в кіно від Pink. І згадана вище присутність Марка Руфало, пруф приятельських стосунків попри чутки на фоні Галку Гейту. Якщо сузір'я акторів у «Королівстві повного місяця» можна було назвати «великою ведмедицею», то каст готеля «Гранд Будапешт» – це вже чумацький шлях. 4 лауреата «Оскар» та 12 номінантів. В деяких фільмах навіть немає стільки акторів. Це черговий доказ здатності креативно-творчого магніту Андерсона притягувати зірки – великі і малі. Причини участі у проєкті Нортоном, як і набір інструментів фільмів Веса, завжди ті самі. Тому нема сенсу їх повторювати. Єдине, Едвард зазначив, що вважає персонажа Густава, може, найкращим з написаних режисером, і дуже хотів би його зірати. Та заздрість зупиняє Рей Файнс, який, за словами Едварда, неперевершено впорався з роллю. Як і вся творча команда, фільм отримав 4 золотих статуетки при 9 номінаціях. І нехай всі технічні, це не применшує успіху стрічки. Одна з нагород дісталася вже знайомому нам композитору Олександру Деспла, який написав музику вже для 6 останніх проєктів Андерсона. І цей фільм для Нортона був би на першому місці за кількістю нагород, якби не наступний. Бо в цей же рік виходить «Бёрдмен» або «Несподівана гідність невігластва». І знову 4 «Оскари» при 9 можливих. От тільки номінації в цей раз серйозніші, як і роль самого Едварда. Це перший фільм з актором, який стає найкращим фільмом року. Та вже 3-я особиста номінація. І номер 4 в моєму особистому топі за акторською грою. Ще одним збігом можна вважати схожість у скрупульозності підходів Веса Андерсона та Алехандро Гонсалеса Іньярріту. Ох, схоже, це слово буде найвживанішим в цьому відео, але в перфекціонізмі цих режисерів. Останнім часом Нортон любить повторювати, що обожнює почуття цілковитої відданості в руки режисера, розчиняючись в їх творчому потоці. І будь у актора роздуте его, він не зміг би його зовсім нівелювати, ще й отримуючи від цього задоволення. Причому тут це не є великим ризиком чи потребує додаткової сміливості. Продукт Веса чи Алехандро завжди виходить на гарантовано високому рівні. Хоча і остання робота мексиканця Бардо і отримала змішані відгуки. Та так буває з надто біографічними кінокартинами. І ми переходимо до чергового поширеного міфу, що нібито персонаж Нортона в «Бёрдмені» повністю списаний з актора, і він там просто грає сам себе. Ну, по-перше, самого себе можна зіграти тільки в документалці чи максимум в камео. В наративному кіно можна лише створити персонажа. В кожній сцені, в кожному кадрі, органічно і фактурно додаючи йому фарб. І навіть якщо у актора з персонажем є купа спільних рис, розкривати їх для ефективного руху історії дуже важко, для цього необхідна майстерність. Бо в кадрі все має сяяти яскравіше, ніж в житті. Страх – це хороший знак при обранні персонажу. Важливо бути максимально відмінним від себе самого. По-друге, ці спільні риси дійсно є. Як і у інших акторів в цьому фільмі, прослідковується сильний зв'язок із своїм персонажем. Майк, як і сам Едвард, є театральним актором і методично готується до ролей. Так, і може нерівно дихати до партнерок по майданчику. Ріган же намагається віднайти минулу славу давніх літ, коли він був супергероєм.
як і сам Майкл Кітон, який колись був Бетменом. І Бёрдмен дійсно подарував кар'єрі актора друге дихання. Ці паралелі – один з прийомів для виходу в метафільм. Граючи самозакоханого персонажа, Нортон навпаки тим самим показує свою здатність до самоіронії, відповідаючи на чутки про себе. Може, я і в наївних рожевих окулярах, але, як на мене, справжні мудаки би відмовлялись грати паразитів, аби не викрити себе. І обирали б ролі янголів з плоті і крові. Але Нортону, як і всім порядним акторам, не цікаво грати суцільно біле і пухнасте. В персонажів мають бути свої тріщини. Сам Едвард вважає, що кожен з персонажів Бёрдмена – це частини самого Ін'єріту. Актор ділиться, що так багато репетирував лише на 25-й годині Спайка Лі. Але тут по-іншому було ніяк. Ультрадовгі плани – це візитна картка Бёрдмена. У фільмі всього 16 склейок. І така кропітка робота над кожним кадром створила унікальний симбіоз всієї знімальної групи, де задіяні були всі, всюди і водночас. Кожна знята сцена, яка могла тривати і 15 хвилин, святкувалась як перемога у Лізі Чемпіонів з криками і обіймами. Нортон і Кітон навіть вели лік помилок у акторів, через яких дубль треба було починати з самого початку. Більше всього виявилось у Еми Стоун, менше всього у Зака Галіфіанакіса. Та треба зважати і на екранний час цих акторів. У такої специфічної зйомки була і перевага. Монтаж тривав всього 2 тижні. В результаті ми маємо один з найкращих фільмів десятих. Своїм неординарним сторітелінгом ця стрічка, як на мене, стане класикою і долучиться до одного ряду з гравцями, які свого часу також ламали паттерн оповідання історії. «Вікно у двір» Альфреда Гічкока, «8,5» Федеріко Фелліні, «Забавні іри» Міхаеля Ханеке. Але хочу зазначити, що, наприклад, «Ламання четвертої стіни» може бути новаторським, як «Вені Гол», винахідливим, як у Флібек, а може бути, як і у Дедпулі. Тому не завжди інакшість є проявом таланту. Свій, без сумніву, найуспішніший рік минулої декади актор завершив озвучкою міні-серіалу про екологію «Говорить природа». В 2-хвилинних епізодах знаменитості є голосом одного з елементів навколишнього середовища. Едвард є ґрунт. Ціль очевидна – привернути увагу до обмеженості ресурсів, крихкості екосистеми та правильного поводження до неї. Після такого врожайного сезону, коли будь-який актор Голлівуду би відбивався від пропозицій і сценаріїв, Нортон прийняв цю фразу занадто буквально. Він дійсно відбився від всіх і пропадає з великих екранів на пару років. Можливо, хтось розцінив це як образу за 3-ю програну номінацію? Ні, відповідь інша. Та перед тим, як перейти до неї, я б хотів дійсно поміркувати на тему, чи можна взагалі вважати Нортона найкращим актором без Оскара прямо зараз. Не дивлячись на якісну роботу Едварда в Бёрдмені, перемога Джей.К. Сімонса за перформанс в «Одержимості» безапеляційна і абсолютно заслужена. Нортон наближався до статуетки в юному, тепер в зрілому віці. Як виглядатиме його наступний період? Створивши безліч різноманітних складних персонажів, Нортон цього раз на екрані був в першу чергу просто батьком. Можливо, його наступна успішна ера якраз і припаде на втілення образу, базованому на важливості сім'ї, що має таку цінність для актора поза екраном. Та хто з діючих акторів на сьогоднішній день так само за сукупністю вже заслужив на Оскар? Немає шкали, яка виміряє рівень такої заслуги, але є факти і народна любов. По відгукам та коментарям, на які я натрапляю, можливо, номер один в цьому списку – це Джейк Джиленгол. Всього 1 номінація за «Горбату гору», але ж яка велика кількість гідних ролей. Причинами цього є і ранній старт кар'єри, але і люта працьовитість та, в першу чергу, звісно, неабиякий талант. Також вражає мінімальна кількість неуспішних проєктів. Ще одним таким улюбленцем є Вільям Дефо, у якого цілих 4 номінації та лише 1 за головну роль. Актору дійсно частіше вдавалось втіляти яскравих персонажів другого плану. Та попри поважний вік, він доводить своєю продуктивністю, що все ще попереду. Нагадує про себе і величезна зірка 90-х нульових Джонні Депп. Як і у Нортона, він має 3 номінації. Та, на мою думку, з останньою, за «Свіні Тодда», його участь у дійсно хорошому кіно призупинено до сих пір. А минуло більше 15 років.
Та недавній суд з Ембер Герд змив цю деталь зі свідомості людей. Весь онлайн-світ на його боці та чекає на величний камбек на великому екрані. Ще двоє кандидатів є вищезгаданими партнерами Нортона – Рей Файнс та Вуді Гаррельсон. 2 і 3 номінації відповідно. Вони сяють в ефірі як Hit FM від 90-х і до сьогодні. Хоча останній і почав розмінюватись на необов'язкові проекти. В будь-якому випадку Оскар для Нортона бажаний, як і для будь-якого актора. Але я не впевнений, що в нього навіть стоїть ціль його здобути. Про це і каже його чергову паузу в зйомках в 2015 році, коли Едвард вирішив знову зануритись у стартапи і благодійність. На 23-й рік статки актора оцінюються у $310 мільйонів. Думаю, цього аргументу достатньо, аби погодитись, що Нортон обирає кінопроекти чисто з творчих міркувань. Ми вже згадували успішну інвестицію в Uber. Нортон каже, що ринок таксіперевезень тоді тримала російська мафія, і діджиталізація процесу мала це виправити. Зараз Едвард сфокусований на стартапі Zek, який він співзаснував. Це хмарна платформа, яка призначена оптимізувати та покращити презентації для засідань правління компаній. Коротше, щось на багатому. Та головним інтелектуальним здобутком актора є стартап Edu. Він заснував його в 2014-му разом з другом, поетом та підприємцем Деніелом Надлером. Цей гарвардський вчений співзаснував Kensho Technologies. Вона колись стала найдорожчою приватною компанією зі штучного інтелекту в історії. Edu займається обчисленням ефективності телевізійної реклами, як вона впливає на купівельну поведінку споживачів. Загалом телевізійний рекламний ринок в Штатах оцінюється в $65 мільярдів. У 18-му ще одним спонсором цього проєкту став мільярдер Джим Дреєр, відомий своїми ранніми ставками на таких гігантів як Facebook, Spotify і Marvel Entertainment. Він знав Нортона, коли був у правлінні Marvel. Побачивши потенціал стартапу Едварда, він інвестував в нього $12 мільйонів. Едвард надзвичайно проникливий і вдумливий, незалежно від того, чи йдеться про ЗМІ, індустрії розваг чи технології, що часом перетинаються. Він має велику пристрасть, чудове бачення та докладає значних зусиль для розуміння можливостей наступного покоління, що не завжди буває в Голлівуді чи в сфері розваг. Серед клієнтів Edu – Warner Brothers, Toyota, New Balance, IBM, Lionsgate та Paramount. У 2015-му Нортон прочитав історію сирійського біженця, який втратив 7 членів сім'ї через бомбардування, ймовірно, російського. Ця історія розчулила актора, і він ініціював збір, на якому йому вдалося зібрати $425 тисяч. В тому ж році Едвард засвітився в подіях минулого тижня з Джоном Олівером у кумедному скетчі «Інфраструктура» про важливість роботи комунальних служб. У 16-му актор повертається на великі екрани, але своєрідно. 2 з 3 проєктів анімаційні. До речі, він вже мав досвід озвучки. Це вже було у «Сімпсонах». До того ж, двічі. У 12-му сезоні він грає шахрая, а у 24-му – священника. Для початку він озвучив головного героя для англійської версії китайського мульту «Брати вартові». Про цей твір красномовно каже оцінка на IMDb і його доступність на YouTube. Тож, певно, ця робота актора – просто черговий жест поваги дорогої для нього східної культури. Виявилось, Нортон є давнім знайомим Сета Рогена, тому одразу погодився на цей проект. Роген визнає, що саме завдячуючи Едварду фільм має такий зірковий каст. Як мінімум, Сальма Гайек точно прийшла по цій квоті. Це як з лайнапом фестивалю. Коли в тебе хедлайнер 21 Pilots, довіра до нього росте. Ну і іншим гуртам стає цікавіше долучитись. Але й інших давніх кентів Сета Рогена та Джона Гіла, які написали цю історію, вистачає. Джеймс Франко, Майкл Сера, Білл Хейдер, Крейг Робінсон, Денні Макбрайт, Пол Радд, ну і сам Роген з Гілом. Проект планувався як доросла пародія на Піксар. «Сосисочна вечірка» або «Повний розколбас» не претендує на лаври лампової продукції. Але навіть ті ще не робили головними героями їжу. І не щодня побачиш в кіно мультик 18+.
Та інтелігентного Нортона така відвертість не збентежила. Він сам створив свого персонажа, а саме бублика Семі, чиї голос і манери підозріло нагадують Вуді Аллена. Якщо ж блюдо з розмаїття обсценної лексики та вульгарного гумору вам все ж видається огидним, то додам в нього лише одну спецію. Музику до цього мульту написав Алан Менкен, володар 8 Оскарів, зокрема за «Русалоньку», «Аладдина» та «Красуню і чудовисько». Смачного! Прихована краса – це надихаюча, життєстверна, світла історія, яка вийшла на Різдво і мала подарувати свято, та обернулась провалом. І якщо дебіт з кредитом ще може десь зійшовся, то такої нищівної оцінки критиків проекти Нортона ще не бачили. З прочитаних рецензій можу судити, що причина в наївності історії та надлишковій сентиментальності. Головний герой Віла Сміта тужить за втраченим сином, ігноруючи підтримку усіх можливих і неможливих сил. Взагалі в сльозовитих скалках Сміту немає рівних. І якщо у гонитві за щастям претензії відсутні, то в семи життях маніпуляції глядачем переходить межу. До речі, той фільм критики теж знищили, хоча він і сподобався глядачам. Взагалі, кількість невдалих проєктів актора, можливо, дорівнює успішним, хоча він завжди чесно працює на максимум свого таланту. І нещодавній Оскар за короля Річарда тому підтвердження. Повертаючись до поточного фільму, то його не витягнув навіть чарівний британський десант в особі Гелен Міррен, Кейт Вінслет та Кірі Найтлі. І це енний доказ того, що вирішальним фактором успіху проекту є режисер. В нашому випадку це відносний ноунейм Девід Франкель. Він хоч і знімав непогані драмеді та навіть отримав Оскар за короткометражку в дебютний рік Нортона, але схоже по тому і все. І хоч в прихованій красі все не дуже і приховано, я б не став її за це засуджувати, бо ця стрічка про прості, але при цьому головні речі для кожної людини – любов, час та смерть. Дуже незвично бачити Нортона в образі звичайної людини, хоч і з непростими сімейними проблемами. Його персонаж, Віт Ярчем, найліпший друг головного героя, намагається налагодити стосунки з донькою. Думаю, можливість вперше за кар'єру акцентувати роль на сім'ї і зацікавила актора. І символічно, що саме в цей рік у нього самого народжується донька. Причому інформації про це навіть немає в інтернеті. Актор вирішив про це зізнатись в недавньому подкасті Джейсону Бейтману. Також вагомою причиною долучення до проекту сам актор називає каст. Він зізнається, що всі актори тут були в його уявному списку, з ким він хотів би попрацювати, особливо з Гелен Міррен. Хоча на початках він навіть відмовився, подумавши, що це буде типовий сезонний різдвяний фільм. Ну і зайвий раз позніматись у Нью-Йорку для актора – це вже свято. Фільм став вже 10-м проектом Нортона в антуражі «Великого яблука». Весь же 2017-й актор, схоже, святкував продаж свого «Краудрайз». В світі кіно він відмітився хіба продюсуванням доку «1 жовтня» про той самий Нью-Йорк. Ляльковий стоп-моушен «I Love Dogs» Веса Андерсона, де назва не випадково є співзвучною з «I Love Dogs», став вже третім спільним проєктом для актора і режисера, а не чужий Едварду японський сеттінг мульту лише підвищив рівень його дофаміну від участі в ньому. SNL no day. Тому нема потреби зайвий раз тут зупинятись, хіба що можу окремо порадити подивитись на ютубі фільм про створення «Острова собак», який покаже весь масштаб титанічної праці, що була в нього закладена. До речі, під час продакшену Вес Андерсон ще встиг скористатися краудфандингом Нортона, щоб зібрати кошти для фонду кіно Мартіна Скорсезе. Серед призів за найбільші донати були зустріч з режисером та навіть озвучка однієї з собак. Режисеру вдалося зібрати 250 тисяч доларів для проекту «Діда Марті». В тому ж році актор виступив виконавчим продюсером у фільмі «Готті» з Джоном Траволтою. Побачивши оцінку і критику, я вирішив пропустити цю роботу, думаю, і ви теж нічого без неї не втратите. Також Нортон прийняв участь в урочистій події Bloomberg Philanthropies від Майкла Блумберга, відомого бізнесмена і колишнього мера Нью-Йорка, з яким Нортон, зокрема, і відновлював парк Хайлайн. У вересні Едвард виступив на саміті по глобальному клімату в Сан-Франциско. Його темою була вода, що дозволить нам плавно переплисти в його наступний проект. Thank you.
Бо головний фанат води в Голлівуді Джеймс Кемерон, виявляється, давав читати Нортону сценарій до сиквелів «Аватара». Режисеру сподобався «Сирота Бруклін», і він навіть пропонував актору у «Шляху води». Але Нортон, можливо, в силу своїх екологічних переконань, відмовився грати колонізатора із землі і був згоден лише на Наві. Ну, дурник, що скажеш, але, можливо, нам вдасться побачити його в наступних частинах. До чого ж тут Джим Кем, якщо «Літу» бойовий Янгол зняв Роберт Родрігес? Насправді, фільм можна в тій же мірі вважати і його продуктом. Він є продюсером і автором сценарію по «Манзі». Та головне, як і в кожному проєкті, його цікавило зробити новий технічний прорив. І тут це новаторська технологія по розробці очей головної героїні. Щодо Нортона, то він грає головного антагоніста Нову, але з'являється лише в фінальному кадрі. Тому я, як і доволі потужна фанбаза фільму, буду сподіватися, що фільм колись таки отримає сиквел. Але ні збори, ні критика, на жаль, цьому не сприяє. І ось ми підійшли до найголовнішого проєкту в кар'єрі для самого актора – «Сироти Брукліна». Це його магнум опус. Над жодним з проєктів він і близько не працював так довго і тяжко. Роман Джонатана Леттема «Motherless Brooklyn» Нортон прочитав одразу, як той вийшов, у 99-му. Він проковтнув книгу за раз і одразу полюбив головного персонажа Лайонела Есхога – дрібного детектива із синдромом Туретта. Під час хіатусу літом 2003-го він написав перші 70 сторінок сценарію, а у 12-му повернувся до нього і завершив. У підсумку текст нараховував 150 сторінок. Спочатку він не збирався режисувати стрічку, тому що роль і так була складною. Але якось Нортон сидів в барі з Тобі Емеріхом. На той момент той був керівником New Line Cinema, зараз Warner, і сказав йому: «Подумай про фільми, які мають для нас велике значення. Роби як треба, червоні, танцюючі з вовками, непрощені». У всіх режисер знімається сам, а в перших двох ще й власноруч написав сценарій. Це переконало Едварда, але легше від цього не стало. 5 років пішло на препродакшн та пошук фінансування. В іншому подкасті Тіму Феррісу Нортон каже, що ніхто тобі зі старту не дасть десятки мільйонів, будь в тебе хоч 10 номінацій на Оскар. Особливо, коли ти приходиш з ідеєю фільму, де людина дощу зустрічається з китайським кварталом. Актор зробив разючу зміну в порівнянні з романом, перемістивши сеттинг з 90-х в 50-ті. Це лише ускладнює долю головному герою, бо в ті часи навіть не було визначення хворобі, на яку він страждає. До слова, асоціація Туретта була в захваті від того, як Едвард впорався із втіленням персонажа. Та в цих, здавалось би, неординарних переживаннях Лайонела кожен може побачити і себе. Хіба ви ніколи не відчували себе незрозумілим, іншим або просто одиноким? Чи хоча б раз не чули внутрішній голос або сперечались з ним? Чи подумки кричали на себе за якусь незначну помилку? У всіх нас є свої міні-турети. Зміна епохи, в якій відбуваються події, багато в чому пов'язана з персонажем Мозеса Рендолфа, якого чудово втілив Алек Болдвін, ще до того, як почав стріляти в українок. Його персонаж є втіленням Роберта Мозеса, неймовірно цікавої і контроверсійної особистості в історії Нью-Йорка. Ця людина протягом половини століття займала 12 керівних містобудівних посад, при цьому ніколи не займаючи державних. Він будував мости, керував всіма парками міста, але надавав перевагу розвитку гайвеїв замість громадського транспорту та звинувачувався у расизмі. Звісно, що така особа виявилась цікавою для висвітлення Нортоном, активним захисником Нью-Йорка. Не дивлячись на моцний хронометраж в майже 2,5 години, зйомки зайняли всього 46 днів. Через це Едвард потребував акторів, в яких він був впевнений, що вони впораються з кадром за кілька дублів. Тому тут присутні достатньо його театральних колег-нью-йоркців і просто великих профі своєї справи, такі як Вільям Дефо, Бобі Канавалі та, вже, на жаль, покійний Майкл Кеннет Вільямс, а також Брюс Вілліс, який вже теж не з'явиться на екранах через деменцію. Міцний горішок якось побачив Едварда на сцені і навіть написав йому компліментарний лист, в якому, поміж іншого, зазначив, що зіграв би в його фільмі. І тільки через роки та спільну роботу Вандерсона у «Місяці» Нортон згадав про цей лист і запросив Брюса, навіть не сподіваючись почути «так», через постійну високу затребуваність Вілліса. Та той стримав своє слово. А персонаж Вільяма Дефо цікавий тим, що багато його фраз є прямими цитатами з промов діда Нортона. Та й загалом, всі актори знялись у фільмі безкоштовно. Навряд чи вони зробили би це для мудака, з яким неможливо працювати. Вишенькою на торті став Том Йорк.
Нортон звернувся до свого кумира з проханням написати пісню для фільму, не очікуючи навіть на відповідь. Та однієї ночі Нортон отримав мейл. Це була Daily Battles. Він слухав і плакав. Саме так він і відчував щоденні битви свого героя. До фінальної версії ще й долучився Флі з Red Hot Chili Peppers, тож це просто комбо-комбічне. Нортону і в спокійні часи не треба приводу для творчої паузи на користь іншій діяльності. А під час світової пандемії ковіду тим паче. Хоча ми тепер згадуємо ті бентежні часи, як прогулянку парком. В карантин він збирає кошти на обладнання та маски для лікарів. Також запам'ятався виступом на X-Talks на честь 50-го дня Землі. Промова була присвячена, сюрприз-сюрприз, захисту навколишнього середовища, ролі технологій та інновацій, доступному житлу та переосмисленню капіталізму з рахуванням змін природи. А ще він взяв участь у епізоді Marvel Cast, що навряд чи би сталося, якби актори студії остаточно побили всі горщики. Тож, можливо, з сьогоднішнім трендом мультивсесвітів ми ще побачимо Едварда, розумника-науковця, не лише в образі себе, а й Брюса Беннера. Та все-таки один цікавий проект з актором в 20-му вийшов. Це півгодинний аргентинський мультик «Паперові пташки» про хлопчика з винятковим талантом до музики. Нортон озвучує його ментора. Особливість полягає в тому, що це інтерактивна VR-гра, створена студіями 3DR, Baobab та Oculus. Наразі вона доступна в Steam. Картини такого формату досі є експериментальними, але вже представлені на крупних кінофестивалях у власних категоріях. І у випадку з пташками доволі успішно, бо вже в наступному році вийшла друга частина. Також у 21-му Нортон повертається на великий екран в черговому фільмі Веса Андерсона. Ну як повертається? Блимне пару разів. Тому що в фільмі «Французький вісник» від Liberty Kansas Evening Sun на кожну літеру можна посадити зіркового актора, який і яка в ньому беруть участь. Судячи з мізерної сцени Крістофа Вальца, він знімався в іншому проєкті в сусідньому павільйоні і просто зайшов в гості під час обіду. Технічно, це другий фільм австрійського актора з Нортоном, в якому я не певен, що вони взагалі перетинались на майданчику. Лауреату Оскара в Андерсену скоро будуть грати в масовці. Цей фільм складається з новел, і нортонівська постраждала в лапках найбільше. Чи задля економії бюджету, чи в рамках експерименту, чи і те, але довга сцена погоні з його персонажем шофера виконана в анімаційній техніці. Але в будь-якому випадку новелу з неймовірною Леєю Сейду Нортон би не перестрибнув, навіть якщо б вискочив з штанів. В 22-му році актор взяв участь у короткометражці «Рівно о півдні у порту». Дуже цікаво візуально оформленому діалозі між визначними кіноробами Карлом Форманом та Елаєм Казаном, які у 50-х роках потрапили у чорний список Голлівуду через підозру в комуністичних поглядах. Едвард озвучив Формана, який написав сценарій до видатних фільмів «Міст через річку Квай» та «Рівно о півдні», а Казана, режисера «Трамвая бажання» та «У порту», Джон Туртуро. Влітку він вступив в боротьбу за 120-річний маєток в рідному Брукліні, який готувався до знесення на користь нового житлового комплексу. Ціль була визнати будівлю історичною пам'яткою, та незважаючи на протести та петиції, його все-таки було знесено. 1 грудня актор виступив на світовому саміті в Саудівській Аравії. Окрім звичних наративів про перехід до відновлюваних джерел енергії, а також підвищення соціального впливу через доступне житло, актор анонсував відкриття розкішного екокомплексу в Кенії. Так, він, до речі, ще працює амбасадором в Раді туризму Кенії. І от під Різдво на Netflix виходить «Скляна цибуля» – непрямий сиквел «Ножів наголо». Оригінал дуже прийшовся до смаку як і критикам, так і глядачам, та з нього в цибулю перекочував лише Бенуа Бланк у вигляді екс-бонда Деніела Крейга. А теплі светри змінили легкі купальні костюми. До речі, саме цибулю, а не цибулину, бо тут мається на увазі монокль, який має більше відношення до детективу, ніж рослина. Нортон зізнається, що під час суцільного світового штилю через пандемію пропозиція від Райана Джонсона була як манна небесна.
Тому він, не задумуючись, погодився зіграти підприємця-мільярдера Майлза Брона. Та ми ж розуміємо, що Едвард не хапанувся будь-за що. Справа в тому, що він знав режисера вже 20 років, та їх об'єднує спільна любов до нуару та детективу. Взагалі, актор каже, що з віком набувається скіл передчуття, чи складеться з режисером гарна хімія чи ні. Та й скрупульозність режисера, те, як він продумує заздалегідь всі деталі, є тим підходом до роботи, який так імпонує Нортону. Але, схоже, в цьому аспекті Джонсон дасть прикурити навіть Едварду. Чого вартують його розбори сцени та окремий режисерський коментар до стрічки від Netflix, які можна слухати паралельно із фільмом? Може, якраз через прорахованість, але сам процес зйомок був суцільним фаном. За рівнем веселищі Едварду вони нагадали бійцівський клуб, а спорідненістю з іншими акторами – літній табір в стилі «Королівства повного місяця». Інтер'єрні зйомки «Цибулі» проходили в Сербії, а екстер'єрні – в Греції, де весь каст жив в одному готелі. З виконавицею головної жіночої ролі Жанель Моне Нортон познайомився 10 років тому, коли хостив SNL. Вона тоді була музичним гостем. Вони потаришували на спільній любові до Девіда Бові. Взагалі, Моне легко асоціюється з останнім, бо сама в першу чергу імпозантна співачка та ікона стилю, аніж акторка. Попри приємність співтворчості з такими колегами, Нортон також вважає, що цей проект гарно влучає в Zeitgeist, роблячи зріз духу часу. І така сатира взагалі стала трендом в тому році. Трикутник смутку перемагає в Каннах, а на десерт можна згадати меню. Саме персонаж Нортона є у фільмі найбільшим об'єктом чи суб'єктом для кпинів, хоча відсилок і згадок на все на світі там вистачає. Звісно, більшість асоціює його героя в першу чергу з Ілоном Маском, та насправді це є збірний образ більш ніж 10 реальних чоловіків і жінок, так званих тех-ілюмінаті-нарцисистс. У фільмі можна знайти пасхалки мінімум на 7 з них. Наприклад, Елізабет Голмс, яка створила горизвісний стартап Theranos. Її ідея з аналізатора крові принесла мільярди доларів та з самого початку була фікцією. Але, звісно, актору знов позакидували, що він просто демонструє на екрані те, яким він є токсиком поза ним. Та я схиляюсь до думки, що акторам корисно грати антагоністів, бо це дозволяє витягти з тебе весь негатив і таким чином очиститись, аби не проявляти шкідливих якостей в житті. І варто відзначити, що я вперше почув дошкуляння з приводу акторської гри Нортона, що нібито він переграє. Але ж ви знаєте, що я маю відмовку і на це. В жанрі сатири цілком акцептовані такі акцентовані міміка чи жести, щоб додати гумору гротеску. Чи довести його до фарсу, як у сцені з розбиттям безцінних експонатів. А от в комедіях абсурду, навпаки, грають на такому контрапункті, коли промовляють бовдурецькі речі з серйозною мармизою. Подібність же актора з персонажем у царині технології і підприємництво працює на підсилення жанру постмодернізму у фільмі. Також ерудованість та красномовність Нортона обжартовується тим, що його персонаж просто вигадує псевдорозумні слова, аби здатися інтелектуалом. І Едвард тут не один такий мета. Кейт Гадсон грає збиту льотчицю, що була на піку 20 років тому, нагадуючи Голді Гоун, хоча й сама вже може лягти під цей образ. А Дейв Батіста грає недалекого качка, яким багато хто і досі його вважає через колишню кар'єру реслера. Та Нортон підтверджує, що насправді той дуже освічений і взагалі лапусик. Хто б міг подумати, але цей кремезний велетень ще й веган. Тому в Цибулі він втілює скоріше іншого колишнього бійця – Джо Рогана. І цією роботою зайвий раз доводить, що талановитіше своїх екс-колег Дуейна Джонсона або Джона Сіну, з кожним фільмом демонструючи ширину свого акторського діапазону. Задля справедливості треба зазначити, що Едвард не єдиний актор, якого приваблюють технологічні інновації. Наприклад, той самий Аштон Кучер теж неабияк підзабив на акторську кар'єру через свої захоплення стартапами. Маючи освіту взагалі інженера-біохіміка, він працював в Lenovo та робив ранні інвестиції в той самий Uber, Airbnb, Spotify та Skype, перетворивши свої 30 лямів в 250. З 2015-го він є засновником власної компанії з інвестицій Sound Ventures. Також актор зі своєю чернівецькою дружиною Мілою Куніс активно підтримують Україну. Вони зібрали 35 мільйонів для українських біженців на початку повномасштабного вторгнення. Бачиш, Нортон? Не Навальному, українцям. Роберт Дауні-молодший теж в своєму роді Тоні Старк, і філантропічні проекти запускає, і в екологічні інвестує. Те саме стосується і товаришів Нортона – Лео Ді Капріо, Віла Сміта і крашихи нашого дитинства Джесіки Альби.
перших числах 23-го року Нортон з'явився на популярному американському шоу «У пошуках вашого коріння». Аналізуючи ДНК та офіційний ланцюжок документів, дійшли до висновку, що пра X12 бабусею актора була справжня Покахонтас. І на цьому фоні потім оголошена спорідненість Джулія Робертс вже не викликала такого подиву. А вже в березні на Apple TV Plus виходить міні-серіал «Екстраполяції». Це 8 взаємопов'язаних історій про вплив зміни клімату в найближчому майбутньому. Судячи з сюжету, Нортон його і придумав, чи принаймні продюсував. Але ні, як і більшість акторів, він з'являється у всього одному з епізодів. Тим не менш, це його дебют в телевізійних шоу, шоураннером в якому виступає Скотт Бернс, який написав подібну за тематикою «Зараження», яку ми вже згадували. Попри зрозумілий еко-привід залучення до проекту, Нортон вказав і іншу причину. До речі, в інстаграмі, що буває рідко. А саме присутність у серіалі Маріон Котіяр та Меріл Стріп. Шоу взагалі зіткано із зірок. Форест Вітакер, Тобі Магуайр в головних ролях, Кіт Гаррінгтон, Девід Швімер та безліч-безліч інших в епізодичних. Серія з Нортоном, до речі, є найкращою за оцінками глядачів. Вона акцентована на темі геоінженерії, а також БПЛА, з якими українцям і так довелося близько познайомитись. Події відбуваються у 2059-му. Тому ми можемо побачити, як ці технології можуть розвинутись і до чого призвести. «23-й» на цьому не зупиняється, бо на горизонті знов Вес Андерсон з'являється, який, здається, і не встигає зникати. Та нам на ньому довго затримуватись не варто, бо хоч Нортона тут і більше, ніж в деяких інших проєктах режисера, але відмінності між самими фільмами чисто косметичні. А так, типовий стартер-пак. Симетрія, композиція, пастельні кольори і кілотони зірок А-класу. Вистачає як і постійників, так і нових імен. З приємних традицій режисер продовжує оголювати найгарніших жінок планети. Хоча ход пальму першості я все-таки віддаю Едріану Броуді, який виглядає гаряче як ніколи. Та є і свої особливості. Звичне розбиття історії на глави тут зроблено у вигляді актів і сцен. Бо режисер ускладнив наратив тим, що показаний нам кольоровий фільм є уявою драматурга, який ставить п'єсу в реальному чорно-білому житті. Таким чином, вперше за 8 років Нортона можна було побачити на великому екрані 2 роки поспіль. Він ще й встиг засвітитись в некомерційному проєкті, документалці «Неблагодійний», про те, як усталені переконання та упередження стосовно благодійності завадили цьому сектору докорінно змінити світ на краще. Це фільм активіста Дена Пелоти, який лише на основних своїх благодійних кампаніях зібрав майже 600 мільйонів доларів. 24-й рік теж почався з доку, де актор виступив оповідачем. «Бет Рівер», на ваш неосяжний подив, це непогана річка, а назва індійського племені у штаті Вісконсін. Фільм присвячений боротьбі цих корінних американців за свій суверенітет. А потім стався епічний камбек, якого всі чекали. До образу Бубліка Семі, цей раз в міні-серіалі «Повний розковбас. Їжотопія». Жарти жартами, але це перше і єдине повернення до ролі в кар'єрі актора. Немає зеленого поняття, на хіба це Нортону, але він озвучив всі 8 епізодів. Можливо, йому це просто по фану. Дивніше за це тільки те, що серіал буде подовжено на 2-й сезон, який вже у розробці. Але справжній камбек ми отримаємо під різдвяну ялинку. Бо це фільм, за який Нортон, можливо, здобуде свою 4-ту номінацію на Оскар. Так, будь-який проект актора апріорі стає для мене найочікуванішим фільмом року. Але Нортон в байопіку про Боба Ділана, найкращого музиканта всіх часів? Та ще й від Джеймса Менголда, у якого всі фільми подібні лише в тому, що серед них нема поганих. Але тепер схожість з'явиться, бо він вже знімав «Переступити межу» про іншу сінгер-сонграйтер-легенду – Джонні Кеша, без якого не обійтись і тут. Едвард втілить видатного кантри-співака Піта Сігера, який разом з Вуді Гатрі є головними натхненниками юного Боба, зокрема завдяки своїм протестним пісням. Цю роль мав забрати Бенедикт Камбербетч, але, на щастя, вибув з проекту через свій графік. Головну ж роль зіграє Тімоті Шаламе, який взірцево опанував манеру вокалу співака.
Сам же 83-річний Боб Діла, по-перше, живий, якщо, може, хтось не знав, а по-друге, виступає виконавчим продюсером. Хоча і існує думка, що коли реальний герой впливає на процес, то він радше буде себе відбілювати і згладжувати кути, від чого втратить драматургія та й проект загалом. Ну, побачимо. І режисер, і сценарист Джей Кокс, і оператор Фідон Папа Майкл мають по дві номінації на Оскар, тому я думаю, що і цей проект збере якусь їх кількість. І так, мені важко лишатись незаангажованим, але я дійсно вірю, що цей фільм ще й перерве серію посередніх музичних байопіків, які для мене є і Богемна Рапсодія, і Рокетмен, і Елвіс, і Ені Вайнхаус. Хоча по трейлеру повна невідомість також, поки не пропонує нічого нового. Але і трейлерам довіряти ніколи не варто, хоча б тому, що їх роблять не ті люди, які робили фільм. Я вас вітаю! Оповідання по хронології зрівнялись з днем прем'єри цього проекту. Що ж далі? Нортон каже, що й досі не відчуває сильного голоду до кіно, який втамував ще сиротою Брукліном. З офіційно підтверджених проєктів поки один. І це знову начитування документалки. Цього разу від Баррі Олександра Брауна, який відомий монтуванням фільмів Спайка Лі. Вона називатиметься «Голодування і революція довголіття» та розкаже про те, як те саме голодування та генетичні мутації можуть змусити прості організми жити в 10 разів довше і захистити людей від тяжких хвороб. Дуже цікаво і нічого не зрозуміло. Вже довго тягнеться давня ідея Нортона зняти міні-серіал «Льюіс і Кларк» для HBO. Мова йде про 6 епізодів, заснованих на книзі Стівена Еброуза про відкриття американського заходу. Це історія про першу сухопутну експедицію територією США із Сент-Луїсу до Тихоокеанського узбережжя і назад. Едвард планував продюсувати цей проект з Бредом Пітом, але той кудись зник. Anyway, вони обидва вже застарі, щоб грати головні ролі. Крісло режисера має зайняти старий знайомий Джон Кьорен, а одну з головних ролей виконати Кейсі Аффлек. Ще він має багато ідей, які хотів би втілити у життя. Наприклад, драматична історія втечі з тюрми вже написана в його голові, і він має серйозний намір привести її до ладу, написати, поставити її, і навіть бачить Дензела Вашингтона в головній ролі. Та пам'ятаючи, скільки він робив сироту Бруклина, аби дожити. Ніхто не знає, які добре відомі чи навіть нові доріжки буде проторити Нортон в майбутньому. Та є причина, через яку він на своєму шляху завжди буде повертатись до акторства. Кожна роль – це унікальний досвід, який дає тобі можливість мандрувати та вчитись новому, досліджувати нові світи та повертатись з них без наслідків. Це ніби секретний ключ, який відчиняє будь-які двері. Коли я починав працювати над цим відео, я хотів з'ясувати, чи можна назвати Едварда Нортона найкращим актором без Оскара чи найнедоціненішим в Голлівуді. Та тільки під кінець роботи я зрозумів, що він є унікальним та достатнім. І це головне. Звісно, Оскар – це ціль для будь-якого актора. І ця професія – ціна тим, що в ній ніколи не пізно досягти успіху. Наприклад, Гаррі Олдман отримав свій шматочок позолоченого металу майже в 60, а Морган Фрімен взагалі у 67. Але той захват та задоволення, яке актори та акторки будуть вічно дарувати своєю грою, вагоміші за всі статуетки світу. Тим паче не думаю, що Оскари дають якимось мудакам, з якими неможливо працювати.
trace me.